Щодоби в Ужгородському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги від коронавірусу щеплять від 100 до 300 людей. Відтак, із початку вакцинальної кампанії першу дозу щеплення Covishield AstraZeneca отримали 1500 пацієнтів і 1170 вакциною Pfizer. Також зараз медики щеплять препаратом CoronaVac вчителів, котрі працюватимуть на ЗНО, та маломобільних людей. Окрім того, нещодавно отримали ще одну партію у 5000 доз вакцин південно-корейського виробництва AstraZeneca. Нині нею вже щепили 300 ужгородців. Наш центр працює таким чином, що готується до кожного етапу вакцинації. Тобто тепер у нас вакцинація 65+, і вчителі, і кожен сімейний лікар із медичною сестрою обдзвонюють пацієнтів, які бажають вакцинуватися. Вони складають список і направляють в той чи інший пункт щеплення, і це найкраще. Є ще мешканці міста, яких через Міністерство охорони здоров'я записані, і їх цілеспрямовано відправляють на той чи інший пункт щеплення вже по карті, да, де найближчий. От. І є пацієнти, які самі в реєстратурі записуються в чергу, їм вже дзвонить реєстратор або відповідальна особа, яка за вакцинацію на даному пункті щеплень, і запрошують на годину і на день вакцинації. Загалом в області першу дозу щеплення отримали 20 312 осіб. Тільки завчора на Закарпатті вакцинували 522 пацієнтів. Медики наголошують, ревакцинація розпочнеться вже наприкінці травня цього року.